Слава Україні, слава нашим захисникам і захисницям. Трішки статистики і інформації актуальної з життя Львова і Львівщини зараз вам розповімо. В 12-й день війни і маємо ось такі дані, якщо говорити в цифрах. 1200 тонн гуманітарної допомоги надійшло зі Львівщини, розвезли в гарячі точки на передову нашим захисникам і нашим мешканцям, власне, Києва, Харкова і інших міст, де зараз йдуть запеклі бої, для того, щоб їх підтримати, повторюся, 1200 тонн гуманітарного вантажу всього за добу розвезли зі Львівщини. Це надзвичайно велика цифра, вперше ми дійшли таких показників, і, власне, тут є чим пишатися, бо це взагалі завдяки нашим волонтерам, завдяки небайдужим. Якщо ж говорити про переселенців, то зараз почалася нова хвиля на кордонах і взагалі у Львові, зважаючи на те, що збільшилася кількість евакуаційних експресів і поїздів, і автобусів. Масово знову приїжджають люди сюди до Львова і вже звідси поїздами, автобусами прямують або ж на Закарпаття, або ж у пункти пропуску на Львівщині, щоб перетнути кордон з Польщею. Знаємо, що вже 530 тисяч людей з початку війни перетнули кордон саме на Львівщині через місцеві пункти пропуску. Натомість 30 тисяч людей уже повернулося, здебільшого це чоловіки, і взагалі є дані, що майже 150 тисяч людей повернулося, 80% з яких чоловіки, це якщо ми беремо загальну кількість загалом по країні. Часто повертаються і жінки, які виїжджаючи за кордон, перевезли дітей до своїх родичів, до знайомих і повертаються назад до Львова, щоб, власне, не тільки до Львова, але спочатку до Львова, далі вже евакуаційними поїздами назад і до Харкова, і до Києва, і до Херсону, і до інших міст, щоб там відбудовувати максимально нашу Україну. Вже є такі люди, які зголошуються повертатися, допомагати, волонтерити там на місцях. Ситуація зараз насправді в гарячих точках доволі таки з одного боку нестабільна, з другого боку стабільна, бо знаємо, що наші посадовці, наші захисники нас активно інформують за те, що все під контролем. Зараз ми навіть ідемо трішки в контрнаступ, відвоюємо наші території, які були тимчасово окуповані, тому просять нас усіх зберігати спокій і насамперед допомагати нашим захисникам, бо, власне, і підтримка армії – це зараз найважливіше, чим ми можемо допомогти, перебуваючи в тилу. Власне, через те, що знову почалася нова хвиля біженців поблизу залізничного вокзалу, а саме на приміському вокзалі у Львові, облаштують таке місце тимчасового, скажімо так, розвезення переселенців, там зроблять координаційний пункт, де будуть вирішувати, як люди далі будуть рухатися, хто залишається у Львові, хто залишається на Львівщині, хто, власне, буде прямувати на кордон. І це буде такий новий координаційний пункт. До речі, було багато звернень від людей, щоб ми, от, власне, дізналися, що ж робити, коли родичі, друзі, знайомі, власне, приїжджають до Львова евакуаційними потягами в час, коли вже комендантська година. Як сказали нам посадовці, в цей час рухатися власним транспортом чи таксі не можна, тому є спеціальні автобуси, які, власне, розвозять людей на арену Львів чи в інші місця, і уже звідти там вони можуть залишитися переночувати або, власне, можуть залишитися на вокзалі, і уже після того, як завершиться комендантська година, можна забирати своїх родичів чи друзів і допомагати їм дістатися кордону приватним транспортом, або ж, власне, там можна і сісти на автобус, на потяг, який буде прямувати до кордону. Тому з цим проблем нема, але людей, звичайних мешканців, без необхідності, та й навіть якщо і, ну, тобто, після 10-ї години, комендантська година, нікому не можна взагалі пересуватися містом через те, що будуть вас сприймати як диверсантів, дезертирів. Тому, власне, тут є такий трошки момент, контролюйте цю ситуацію. Люди не можуть заспокоїтися зі встановленням блокпостів самовільним, а ми і посадовці не вспокоїмося вам нагадувати за те, що цього робити не треба. Зараз на Львівщині є 25 блокпостів, які встановлені теробороною за координацією обласної військової адміністрації. Все, що є решта, це все несанкціоновані, їх просять забирати. Якщо у вашому населеному пункті такі є, узгодьте, будь ласка, ці дії з теробороною, тому що уже неодноразово говорили, що наші волонтери не можуть просто перевозити гуманітарну допомогу
через те, що на блокпостах вони постійно повинні зупинятися, їх невідомо, хто щось перевіряє, і насправді, коли 40 кілометрів їдуть по 4-5 годин, а ця допомога потрібна уже і негайно нашим захисникам і людям, які, власне, залишилися в цих гарячих точках, так бути просто не може. Тому, будь ласка, координуйте ці дії і взагалі без таких, ну, власними силами краще нічого не робити, це все повинно координуватися, і насправді проблема дуже дійсно нагальна, бо і ми, їздячи на зйомки, от натрапили у Львові на два блокпости, причому один був просто у спальному районі між будинками, навіщо він там потрібен, ніхто не знає, і активно всіх закликають такого не робити, утримуватися, бо насправді це переростає уже якусь таку панічну атаку посеред мешканців, і воно навпаки додає хаосу, додає певної невпевненості мешканцям, і всі починають думати, що ось-ось і тут настане такий, скажімо, дуже неспокійний час. Насправді зараз у нас все спокійно, кажуть наші посадовці, ситуація під контролем, правоохоронці активно працюють, всі екстрені служби активно працюють, тому тут можемо бути в наразі в безпеці і в такий, скажімо, у нас тут мирний час. І, власне, наші високопосадовці закликають усіх, хто зараз мешкає в таких на мирних територіях України, повертатися до роботи, повертатися до звичного життя, бо ми не можемо зараз залишити нашу економіку просто простоювати. В кого є виробництва, в кого є підприємства, кажуть, щоб знову відновлювати цю всю роботу, щоб люди виходили, щоб люди працювали, хто може переформатувати трішки свої виробництва, наприклад, займається виробництвом там солодощів, але може переформатуватися на виробництво якоїсь їжі, яка може там довго зберігатися, наприклад, там крупи, консерви чи тому подібне. Це потрібно все робити, тому що час такий, що ми не можемо просто зупинитися і відсиджуватися вдома, або ж тільки волонтерити, бо насправді економіку потрібно підтримувати і потрібно, ворог наш і так уже деморалізований, а коли побачить, що ми можемо одночасно і відбиватися, і підтримувати нашу країну з різних сторін, не тільки волонтерсько, не тільки завдяки допомозі наших міжнародних партнерів, але й самостійно, то ворог буде ще більше деморалізований, і це тільки нам в плюс. Якщо ж, до речі, про блокпости, є ще така інформація, що там в наших, тобто в нас є 25 санкціонованих, 17 на території Львова, 8 на виїздах з області, і там чергують і поліцейські, і тероборонівці, і, власне, вони там мають буржуйку, вони там мають бочки, але там не вистачає деревини для того, щоб розігріти це все, бо знаємо, що вночі температура сягає і мінус 5 градусів, там, насправді, дуже холодно всю ніч чергувати, тому хто має якусь деревину, старі меблі або ще щось таке, просять це все звозити на вулицю Жовківську, 18. У Львові це є територія ЛКП Львів спецкомунтрансу, тому, будь ласка, в кого є, долучайтеся, звідси це все буде перевозитися напряму на блокпости, щоб наші хлопці і дівчата, які там патрулюють, які там контролюють всю ситуацію, могли її зігрітися і от, власне, їм, щоб було хоча б трішки комфорт. Якщо ж говорити ще таки про мирне життя у нас тут на Західній Україні, то просять, точніше попереджають, що з наступного понеділка, можливо, відновлять навчання у школах дистанційне. Тому будьте готові, батьки, тому що наші освітяни говорять, що в будь-якому випадку діти повинні здобувати нові знання, повинні здобувати освіту, і як би там не було, дітей треба займатися їхнім розвитком, тому може бути дистанційне навчання відновлене. Натомість пробного ЗНО у березні, там було 2 тижні, тобто 2 дати, його взагалі не буде, його проводити не будуть. Як з загальної такої ще інформації знаємо, що уряд звільнив від сплати податків підприємців, які наразі через війну не мають можливості сплачувати ці податки, а за
затримку оплати комунальних послуг, тобто за боргування комуналки, теж не будуть нараховувати штрафи, тому в кого там є певні проблеми, труднощі, бо знаємо, що зараз активно всі долучаються і до волонтерських рухів, і, зокрема, максимально стараються віддавати кожну зайву копійку на нашу армію, тому кажуть, що штрафувати нікого не будуть з комуналкою, тим не менше, і наші Львівтеплоенерго, Львівводоканал і взагалі всі комунальні установи просять все ж оплачувати комуналку для того, щоб вони могли стабільно надавати свої послуги і в разі певних поломок, поривів, аварійних ситуацій, які трапляються чи не кожного дня, щоб вони це могли все оперативно ремонтувати, тому тут така ситуація, кожен дивиться по мірі своєї можливості, але хто розуміє, що може оплачувати, активно оплачуємо, а хто віддав всі гроші на армію, штрафів не буде. Якщо говорити загалом також про такі, скажімо, цифри підсумкові, є інформація, що рашисти знищили понад 1500 житлових будинків в Україні і понад 200 шкіл, але всі ми знаємо, що ми це все відбудуємо, що ми збудуємо ще міцнішу нашу Україну. Головне – залишатися разом, підтримувати один одного, підтримувати наших захисників і вірити в те, що все буде добре і все буде Україна. Да. Мы пришли вас освободить. Пришли вас освободить.